На Волині 63-річна жінка віддала понад 700 тисяч гривень шахраєві. Зловмисник, з яким вона познайомилася у соцмережі, назвався у переписці громадянином Сінгапуру. Писав, що перебуває у скрутному становищі, але дуже хотів би приїхати та побачити її. Мовляв, жінка йому сподобалася і він навіть планує з нею одружитися. Гроші просив начебто для оформлення документів. Жінка надсилала їх протягом місяця і врешті, запідозривши обман, написала заяву в поліцію. Слідчі викрили кримінальне провадження.